На Луганщині загинув колаборант Дмитро Калюжний. Він був так званим начальником підприємства «Алчевськтепло». І під шумок, користуючись посадою, вкрав звідти генератор. Але коли спробував запустити його вдома, генератор став на бік добра та вбив російського посіпаку струмом. Кілька днів інцидент намагалися замовчувати, проте по місту пішли чутки. Пізніше ж на сайті підконтрольного окупантам «Луганськгазу» висловили співчуття загиблому.